Друзі, усім привіт, ми з України. У нас ранок, я тільки проснувся. Ніка теж сидить біля мене, сидить у телефоні. І кожен день вона сидить в телефоні так само ранку до пізньої Да, кто бы ніченьки. говорил, конечно. Так яке б не видумай, ти постійно сидиш в телефоні. Да. А ты вообще, вот это я Я замечаю, теж, зачем да. тебе телефон? Тебе, наверное, надо кнопочный телефон. Ты там 5 минут в день сидишь, зачем он тебе нужен? У мене вже губа проходила, вже позасихала. Чахоточный. Фу, Чуча, бля. микроб ты. Чапа, бля. Чупа. Ты микроб. Це ти мікроб. Ти прикалуєш? Нравиться надо мною здіватися, бля. Друзі, що я хотів ще вам сказати, що Ніка сьогодні виїжджає додому. І не знаю, коли вона приїде. И вот и все, ну Рада, блін, що вона звалює, блін. Вона каже, що вона взагалі вже не приїде. Ну, хай їде тоді додому вже. ну вот и все, ну вот и все, ну вот и все. Так що. А, чтобы я не возвращалась? Хорошо. Що ты не возвращалась? Ты знаешь, как говорили в один дома, как там, ну что-то наподобие, что мечты осуществляются. Поэтому, когда ты их загадываешь, то думай. Что загадываешь? Ну, когда ты загадываешь желания, то знаешь, что у них есть Ну то ты ж свалюєш, блін, а способность сбываться. Так ты ж не я, блін, загадав, щоб ти, блін, сказал, уїхала, взяла. Ти я тупо збереш і не свалюєш. собираюсь возвращаться. Розкажи. Хорошо. И Лолу, значит, заберу. На, И забирай если свою заберу Лолу. Лолу, то это значит точно с концами. І не приїдеш більше? Если Лолы тут не будет, то все, дело выгоды. І що мені робити? Третій раз жениться? Первый раз развестись. Конечно. Конечно. Ой, Лерка в Одессе. С Наташей уехали в Одессу. Я тут еще остаюсь один, блин. Вообще никого нема, короче. Все поразъезжались, все меня покидали, Да, блин. я тебе тут Один я, блин. наутирала, настирала, намыла все, Еще я просто чтобы ты буду. тут лежала в Я чистеньком, не блин, хочу и все. лежать тут, блин. Я же не, блин, а Володя, блин, в Я тут мавзолее. тебе комфорт обустроила перед тем, как уезжать, ты еще и жалуешься. Все тут чистенько убрано. Та воно-то убрано, спасибо велике, ти умничка, але ж. Пожалуйста, ты лучше скажи, скільки вчора я встала и скільки я лягла. Встала. Щоб наубирати, Зранку настирати, встала, вона намити. все вбирала, вона все І скільки я лягла? вимивала, стирала, умничка. Об якою І лягла мову спати встала десь в 10 часов. телефоні? В телефоні лежав тут такой несчастный целый день. Говорит, о боже мой, Я вибирав, как, блін, как же я я вибирав устал. по цим, блін, по автомобілям. Боже, это такой труд. Ну та тобі пофігу. Друзі, що хотів вам сказати? Було і важко, і не важко, але ну, треба вам все одно сказати, що більше немає в мене мого автомобіля BMW X6. Ну вот и все, ну вот и все. Я його продав. Приїхала людина з Києва і купила в мене автомобіль, мою автівку. Так що більше X6 вже нема. Время зараз складне, да? Таке. Але все одно автівки купляють. Не знаю, як щас буду без машини. Насамперед тяжко буде, бо рухатись треба якось. Я привик вже на автівці. Ну, на 302-му тільки ти їздиш. Потому что вот у меня такой мужчина, что мне приходится ездить на Ну, машине вибач, вчера. зайди собі другого мужчину. Заткнись. І не будеш їздити на 302-му, будеш літати на літаку. Ты какой-то, знаешь, недоброжелательный сегодня. Чого я недоброжелательний? Я проснувся, ще Ты даже не видела, с умився. Щось какой я думав. харей ты проснулся с Харя в тебе бородой? випіла, блін, а не в мене. Обидно мне таких Так, тільки тобі все може бути, а бідно, другі не обіжаються.
Бачите, як вона спілкується з людьми? Оскарбляє. Да, я плоха. Підкиньте їй дровишек в коменти там. А то ви просто не слышите, як Женя зі мною общається? Я ніколи тебе не оскарбляю. Камери нет. Ну я колись тебе щось тобі кажу, що ти рила чи харя. Баба-Ягой обзивав мене. Баба-Ягой? Так ти сказала, що я бабай. Піпец. Каже, ти бабай. Так ні, я тобі сказала, що ти бабай, за того, що ти не пострижений був. А мене... Да, але я сказав, якщо я бабай, то бабай з ким живе? Не, з Баба-Ягой! А за що ти назвав мене Баба-Ягой? Тому що Бабай не... живе з Баба-Ягой, то піпец. І він такий ха-ха-ха, а вона тільки лови отак от висикає. У Баба-Яги нікого не було. У Баба-Яги нікого не було? Так. Да. Угу, в неї був Бабай. Бабай якого ніхто не бачив. Баба-Ягу я бачу, от Бабая ніколи не бачу. Зараз посмотримо. Ще що хотів сказати, що автівку... Треба якусь купляти, тому що без колес теж якось бути це не є добре. І я вибирав автівку електромобіль. Тобто або Тесла, або Женя, ще якийсь варіант бабай, електро. Це ти. Як виглядає бабай? Це ти. Був. В смислі? Ти що, прикалуєшся і що? Та ні, дорогая. Це ти. Ну ти, скоріш всього, це ти похожа на цього. Це тебе більш підходить, воно навіть у тебе черти ліца так теж похоже. Ну а що? Все. А що такого я сказав? Що я такого сказав? Не хочу з тобою розмовляти. Почому? Черти ліца похоже мене на бабайське. Ну ти бабайошка. А я бабай. А це бабайошка? Нікого, нікому не обідно, ні тобі, ні мені. Ну все, тоді, пока. Не говори пока, поб'ю бока. О. Ну, Валерка дзвонить. Валерія. Алло. Это під ФК написано, так. Да. Його можеш скопірувати і вставити. А я, у мене не вийшло. Ну давай, добре, хорош. О, хорошо. Давай, окей. Взяли вони білет на поїзд, бо не було двох нижніх полок на Одесу. Купили білети за 1700 чи 800 гривень. Так, ти що поїзда не їздять на Одесу? На з Києва їздять. За 1800 гривень купили два білети, бо були тільки верхні. Вони купили верхні, через 10 минут з'явились нижні полки. І вони зараз дають ці білети, щоб взяти нижні. Але білети дорогі по 800 чимось гривень. А зараз, щоб вернути, зразу півстоїмості білетів. А яка їм різниця? Верхня, нижня, пускаємо. Ага, блін, полежи з собакою на верхньої полці. Це ж собака там, ще Моллі. Це ж не також просто. І дівчині, блін, налізти на верхню полку, це не є нормально. А ти хочеш сказати, що прям тільки мужики на верхніх полках? Переважно так. Бред. Ну, це ти можеш лазити собі. Я подивився, якби ти з животом вагітна лізла б на другу полку. От я би подивився. Жень, я з животом постійно в шкафу на верхній полці. А не ти розказуєш по... Так що, друзі, буду вибирати, коротше, блін, собі електромобіль. Хорошо. Виключите четвертий мікрофон. Виключіть четвертий мікрофон. У нас їди взагалі немає, одні вишні. Віталік дав нам вишень і кабачки. Більше нічого, блін. Ні кабачки. Це жесть. Кстати, дуже вкусна штука. Зараз нам треба щось купити. А так взагалі чисто. Дуже чистенько. Ніка, бачите, прибираю, убираю. Нічка, все чисто в домі. Друзі, не знаю, як чути мене, тому що вітер на дворі, я не знаю, можливо, він перебуває весь звук. Але спробую записати. Ніка поїхала додому вже. Ніка поїхала додому. Я вже зараз живу один.
І така теж неприємна ситуація тільки що була. Вона мені дзвонить, каже: «Жень, вона ж поїхала з ціллю обновити паспорт, бо їй вже 25 років і треба вклеювати вже нову фотку». Тобто, якщо тобі вже 25 років виповнилось, ти повинен змінити фото, так? Щоб воно не було старе. І вона вже рік. Блін, чуть машина не задавила, я не знаю, як вони тут їздять. Вона вже рік повний просрочила, за це ще має бути штраф. Ось вона пішла, каже, в свій паспортний стол оформлюватися, те все вже вона сфоткалася, але каже, це дуже довго чекати. І саме неприємний момент – це те, що вона стоїть в черзі, стоїть вагітна дівчина на 8-му місяці. І вона стоїть в черзі, і ніхто не поступився місцем. Я кажу, як це? Що це за люди? Ну, вона каже, Женя, отак, каже, всі сидять, всі повністю сидять. Каже, ніхто не поступається місцем. Я, каже, стою, всі сидять, людей дуже багато. Ну, я цього дійсно не розумію. Взагалі не розумію і не хочу розуміти. Це дуже якось для мене неприємно. Наче одна нація, а в кожному місті якось по-різному. Ще був інцидент у неї в автобусі. Ніхто не поступився місцем, ніхто. Я не розумію. Хіба є такі нелюди? Ще одна неприємна новина. Там був закон про те, що чоловіки військовов'язані неможливо, не мають змоги виїхати в інші міста. Тобто там поїхати в інше місто, да? В іншу область вже немає змоги, тільки треба брати дозвіл від воєнкомату, що ти можеш виїжджати. Ви прикиньте, це теж не дуже нормальна ідея. Я взагалі вважаю, що це є якесь як рабство. Ну не знаю. Я надіюсь, що цей вони закон не підтримають. Ну це жесть, ребят. Це така жесть. Це моя власна думка. Я зараз йду. Ну якось ми ще побалакаємо на цю тему. А я зараз іду ось до кафешки. Та щось спробую поїсти, бо я ще взагалі нічого не їв. Ніка поїхала. Мені не хочеться вдома сидіти, вдома їсти. Хочеться десь піти, щоб не сидіти одному. Я вкусняшку і суп гороховий, котлета з пюрешкою, салатик, компотик і пиріжок. А зараз люди тут з лагеря, чи що, діти будуть їсти. Я вам скажу, дуже смачно. Тут дуже смачно. І всіх сюди запрошую. Всіх сюди запрошую, так що є в кого змога. Тут недорого виходить. Це, оце вийшло все мені зараз 99 гривень, щоб ви розуміли. Дуже смачно. Я завжди, коли є вільна година, я тут їм. Ось така тема. Жалко, нема Ніки, я вже дуже соскучився. Але, наче вона тільки поїхала, але ж бачите як. Не все виходить. Вибачте, що не було вчора відео. Я не знаю, як зараз для вас робити відео взагалі, бо Ніка там знаходиться, в своєму місті. Я знаходжусь в своєму місті. Якась нерозбариха повна. Вона мені тільки що дзвонила. Я говорю, вибач, я тобі зараз передзвоню, тому що мені треба піднос нести. Ось такі, друзі, справи зараз. Зараз поїм. Буду йти. Не знаю, куди буду йти. Вам всім приємного. О, а що ти хочеш щось подивитися собі? Ну так, ну до Валентин. Якщо зустрів Віталіка, то він щось собі вибирає. А що ти іменно був хотів? Футболку? Ну, літо. Шубу треба. Та ні, яку шубу? Боже, кондиціонер. Як це круто. Давай сюди столик. Надо столик і ще щось. Ти чисто по футболкам? А футболочку купити треба. Ти ж мене обганив, що мені не підходиться. От я рішив. Я тобі нічого не казав. Так, да, точно. Значить, не то. Ух ти. Ну, тобі. Сера. Та в тебе щось є таке на подолі. Ні, мені треба, щоб щось світле. Під штани спортивні?
лучше под сеть. Да лучше брал бы такого, кстати, типа беленький. Конечно, ты шо? Да вета, ничего она не будет пачкать. Я ж вечно влезу. Там в белое не влезешь. Кстати, тебе бы такие все вышли бы, я тебе говорю. Да? Угу. Ну померил бы, померил бы. Сильно белый. А ну, покажись. Нормально. По длине нормально. А ну, ты, то ты длину расправил. Да нормально по длине. Не да, люблю, да, нормально. Нормально по длине, чтобы свободно. Ну, я вона вообще на тебе. Да? Сзади тільки расправь. А ну, о, так, прикольно. Тоже классно. Тоже классно. Ты кубра, че будет взять? Да не знаю, это классно тоже. Да бери дві. Что? А ну, повернись, я подивлюсь. Не, на мене. Та нормально. Нормально? Блин, я бы еще бы сегодня брал. Та и ту бери. Все, дякую. Все. Віталя купив собі футболки, забрав дві штуки. Да? Да. Доволен? Як слон. Клас, ось білу можна було ще одягати. Та і та, і так класно. Погладить. Да. Я думаю, там вообще информация. Да. Мне все это читать, все переписывать. Ну, почитайте, да, почитайте все. Что это нужно делать? Вы его там, мы там. Мы приходили уже сюда, нам уже отправляли. Вам важко це прочитати чи що? Я не розумію. Що це за... Ну, я не розумію, що це за обслуговування. Ви приходите з готовими даними. Да, прийшли, ось митниця вам дала, щоб ви прочитали і відправили. Мені расчет на счет точно не потрібен. Ну так дивіться, ви може знаєте, як правильно... Тут номера телефона немає. Там все є, дивіться уважніше. Де тут номер телефона? Ну дивіться уважніше, ну я ж думаю, що тут буде все видно. Це ж ваше, будь ласка. Назовіть мені номер телефона, код ДРФУ організації, якщо ви на неї відправляєте. Ти не тут, так. Одеська митниця, що адрес і номер телефона, коди не дають. Оце вся інформація, що дають на відправку. Це ще інше повідомлення. Ну там коду немає. Там тільки адреса, получатель і номер телефону. Не закладений. Ми відправляли десь 22-го. 22-го. Все, вони отримали. Вони адресу відправляли? Да, адресу. 22-го? 22-го. З вашого відділення? Да, з вашого. Все, ви просто наступного разу її показуєте, що вам потрібно робити? Все, поняв. Це ж кур'єрська, да. Наша... Ну, все ж, ти ж, да. Така, що там ти? Точно, так. Все, дякую. Все, спасибо. До побачення. Тут єлі відправили, це жесть. Тупо на одеську митницю, блін, треба було відправити документи, бо ніхто не знає як. Просто ніхто нічого не хоче робити. Нова дівчинка просто. Просто, так, вона нова, вона не розуміє. Я сюди прийшов, вони взяли отак телефон, вписали. І все, і митниця отримала. А тут каже, я нічого не знаю, я не повинна це робити. Ні, ну хоч слава Богу, нормально, адекватно все вже зробили. Так що, ніяких поки претензій нема. Але... Нерви в коробочку. Нерви, так, да, нерви в коробочку. Тим більше таке время. Як діла? Нормально, порядок. Мені подобається твоя машина. Покупай, будь ласка. Хорошо. Дуже класно. Ренджик. Друзі, Ренджик, вообще. Віталя, це не твій Нісан, блін. Це не твій Нісан. Хороша машина, блін. Да? Ти диви, який, блін. Ну це я розумію, блін. Не, мені Нісан лучше. Та чим? Тому що він мій. А, ну да. І та менше... Ні, та тут розход топлива 20, у мене 10. Ну да, зараз, учетом нашої війни. Ні, ну машина, ну, класна. Так ні, ну так 2006, а не 2014. Ні, ну понятно, але ну, ти подиви, це, ні, який, ну, це огонь, статус. Ренджик, блін, це дуже великий статус, блін. І така машина офігенна, що мама не горює. Ну реально, теж крута. Вона мені подобається, вона красива така, знаєш. Реально офігенна. Там єдине, що продавець хороший, порядочний чоловік. Так. Да. Вот почему я купил. Кстати, ребята, ця машина продається, так що, якщо у когось є змога, і ви розглядаєте Range Rover, маєте змогу купити. 2006 чи 2007 рік, я ще точно не знаю, можна у Нікіти спитати. Але машина реально дійсно класна. Вона у нас у Смілі, в нашому місті одна така. Така прикольна. Ніка дзвонить. Алло. Не слухають свого начальника, який поганий. Начальник підписав, вони нас дають.
А начальник на самій красивій же ж машині, звісно. Сама красива, яка на парковці стояла, ото начальника. Ну, коротше, зроблять, да, тобі паспорт? Да, сьогодні можна його дати. Ти що, ну слава Богу. Блін, перше, так приємно, Боже. Хоч щось, як перший раз мені. Живот, чуєш, твоє положення вагітно і спрацювало? Перший раз, мені то я так ждала довго. Перший раз, наконець-то, Боже, я так рада. Ти представляєш? Боже мой. Ну давай, я зараз зайду домой, я тобі наберу, бо я всім то ключі, то камера, то... О, Боже мой, ну давай. Хорошо, давай. Друзі, може хтось не розуміє, тільки ми розмовляли за цю тему. То, що вона вагітна сидить в черзі. В общем, Ніка зайшла до самого начальника паспортного стола, об'яснила йому ситуацію, каже, я просто ну, недовго можу тут знаходитися, я вже на 8-му місяці. Він подивився на її живіт, усміхнувся, каже, щас ми, я тобі допоможу, щас ми порішаємо. І все, начебто, їй ще зараз паспорт прямо зараз і зроблю, там, за один день. Це прям вообще. Бачите, все-таки є деякі люди і люди на самому ділі. Сам начальник паспортного стола. Ну, звісно, ну бачиш, що дівчина реально з таким великим пузом. Ну куди, я не знаю. Я вважаю, що вагітним жінкам, всі, хто вагітні, треба робити максимальні поблажки. Максимальні. Якщо ти сидиш там десь в транспорті, в автобусі, ти бачиш вагітну, встань. Поступись місцем. Якщо ти там десь знаходишся в якійсь державній установі, ти бачиш, що стоїть вагітна біля там, я не знаю, десь біля стінки стоїть, поступись місцем. Трохи вона ще мала, 25 років, друзі, 25 років. Ой, а я що, в мене сьогодні такий безлад, не знаю, зараз буду робити для вас це відео.